Шановні друзі, дозвольте мені науково-практичну конференцію, присвячену 15-й річниці створення Інституту агроекології УВАН, оголосити відкритою. Дозвольте представити вам членів президії і наших гостей. Президент Української академії аграрних наук, академік Зубець Михайло Васильович. Академік-секретар відділення землеробства і рослинництва, член-кореспондент Української академії аграрних наук Гаврилюк Микола Микитович. Директор Інституту гідромеліорації, академік Петро Іванович Коваленко. Наш найближчий сусід, директор Інституту бджільництва Леонід Іванович. Директор Інституту екології Міністерства охорони навколишнього природного середовища Олександр Іванович Боднар. Для виголошення доповіді «Історія створення і розвитку Інституту агроекології Української академії аграрних наук» запрошується директор Інституту академік Фурдичко Орест Іванович. Шановний пане президенте, шановні колеги, гості, дорогі друзі, сьогодні нашому інституту виповнилося 15 років. Дозвольте коротко зупинитися на історії його створення і розвитку. Інститут агроекології та біотехнології Української академії аграрних наук було створено у 1992 році з метою науково-методичного забезпечення охорони, відтворення і раціонального використання природних ресурсів у сільськогосподарському виробництві згідно з розпорядженням Кабінету міністрів України та постановою президії Української академії аграрних наук на базі українського філіалу Центрального науково-дослідного інституту агрохімічного обслуговування сільського господарства.
Основу науково-практичної діяльності інституту було закладено комплексний підхід до розв'язання екологічних проблем та забезпечення еколого-економічного розвитку аграрного виробництва. Шановні друзі, засновником нашого інституту є шанована людина, яка, на жаль, сьогодні не змогла приїхати до нас в зв'язку з тим, що лежить в клініці, хворіє. Це академік Національної академії наук та академік Української академії аграрних наук Олексій Олексійович Созінов. Ми вдячні йому за те, що він був організатором і першим директором нашого інституту, і тому давайте привітаємо його і побажаємо йому швидшого одужання. В інститут було запрошено таких значних вчених академіків Української академії аграрних наук, як Тареріка Олександра Григоровича, Бориса Самійловича Прістера, Анатолія Леонідовича Бойка, докторів наук Раїсу Іванівну Бурду, Євгена Константиновича Гаргера, Семена Сергійовича Спеку та Валентина Васильовича Шерепітка і багато інших. В зв'язку з новими вимогами щодо якості, ефективності і екологічної безпеки сільськогосподарського виробництва поступово змінювалася структура інституту, збільшувалася чисельність і науковий потенціал його працівників. Одним з основних напрямків діяльності інституту того часу була розробка моделей ресурсозберігаючих систем землекористування, моделей агроекосистем на основі удосконалення структури агроландшафтів, оптимізація структури посівних площ і сівозмін, дослідження підвищення ефективності традиційних і нетрадиційних видів добрив і стимуляторів росту. У 1998 році до Інституту агроекології приєднано Інститут радіоекології. Вивчення радіаційного стану сільського господарства, сільськогосподарського виробництва, шляхи перенесення радіоактивних елементів трофічними ланцюгами, міграція радіонуклідів в приземному шарі атмосфери і в поверхневому шарі ґрунту – основні напрямки наукових досліджень відділення радіоекології, очолюваним доктором фізико-математичних наук Євгеном Константиновичем Гаргером. З 2000 по 2005 рік інститут очолював академік УАН, доктор біологічних наук Володимир Пилипович Патика. Він був ініціатором і організатором проведення комплексного екологічного моніторингу агроекосистем, відкрив в інституті спеціалізовану вчену раду із захисту кандидатських і докторських дисертацій. На жаль, він також не зміг приїхати сьогодні на наше святкування. Одним із основних здобутків колективу інституту на цей час стала розробка концепції збалансованого розвитку агроекосистем в Україні щодо на період до 2005 року, затверджена Міністерством аграрної політики від 20 серпня 2003 року і постановою Президії Української академії аграрних наук від 20 березня 2003 року. Концепцію передбачено формування збалансованої системи природокористування, підвищення екологічної безпеки технологій, що використовуються в сільському господарстві, розробку комплексу заходів, спрямованих на збереження біологічного та ландшафтного розмаїття агроекосистем. У 2005 році рішенням Президії Української академії аграрних наук постанова УАН від 28 жовтня 2005 року Інститут агроекології і біотехнології перейменовано на Інститут агроекології. Для розширення науково-дослідної мережі інституту у 2006 році до нашого інституту було приєднано дослідну станцію лікарських рослин, Сквирську дослідну станцію і Державне підприємство дослідного господарства Сквирської дослідної станції. У 1996 році, згідно постанови Президії Української академії аграрних наук, на базі Інституту агроекології УАН, як провідної установи з наукового практичного обґрунтування сталого розвитку агроекосистем України, проведення агроекологічного моніторингу та раціонального природокористування і охорони природних ресурсів було створено науково-методичний центр агроекології. Його складу входили Національний науковий центр Інститут ґрунтознавства та агрохімії імені Соколовського, Інститут сільськогосподарської мікробіології, Інститут захисту рослин, Інститут сільського господарства Полісся, Інститут гідротехніки і меліорації, Інститут рослинництва імені Юрєва, Миронівський інститут пшениці імені Ремесла,
біосферний заповідник Асканія-Нова, Донецький, Івано-Франківський, Луганський, Полтавський, Сумський, Чернігівський інститути агропромислового виробництва, Інститут землеробства і тваринництва Західного регіону, Запорізька, Рівненська, Хмельницька дослідні сільськогосподарські станції, які представники яких також сьогодні присутні тут на наших урочистостях, за що їм щиро вдячні. Від часу заснування науково-методичний центр агроекологія послідовно виконує функцію координатора вже третьої галузевої науково-технічної програми Української академії аграрних наук. За цей час центром отримано понад 130 закінчених наукових розробок, які використовуються сільськогосподарськими виробниками різних форм власності у дослідженнях наукових установ у програмах вищих навчальних закладів України. Інститут агроекології є науковою установою, що проводить системні спостереження і здійснює комплексну оцінку стану природних ресурсів агросфери, розробляє методичні основи раціонального використання та охорони ресурсів, системи екологічної оцінки сучасних агротехнологій. Метою цих заходів є розробка рекомендацій зведення сільського господарства для отримання якісної та конкурентоспроможної продукції та раціональне використання земельних, водних і біологічних ресурсів. Для виконання цих досліджень в інституті створено 15 лабораторій, об'єднаних в 4 відділи. Це відділи природокористування, охорони навколишнього природного середовища і економіки наукових досліджень, відділ агроекологічного моніторингу, відділ екотоксикології і відділ біологічного моніторингу. На запропонованих вам слайдах показано наукові напрямки досліджень кожного з цих відділів. Я не буду зупинятися на їх характеристиці. Інститут агроекології є єдиною науковою установою в системі Української академії аграрних наук, акредитованою на право проведення досліджень з вивчення безпеки для людини та навколишнього природного середовища біологічних препаратів на основі виробничих штамів, мікроорганізмів і вірусів. Лабораторії інституту також акредитовані на право проведення екологічних досліджень з оцінки якості ґрунтів, природних вод, продуктів харчування. В інституті зібрано потужний кадровий потенціал, якому працюють відомі та висококваліфіковані вчені з різних спеціальностей. Це доктори і кандидати біологічних, сільськогосподарських, економічних, фізико-математичних, хімічних, соціологічних та інших галузей науки. Гордістю нашого інституту є академік Олександр Григорович Тареріко, головний науковий співробітник лабораторії агрокосмосу. Це новий напрямок діяльності в нашому інституті, і тому він тільки з 2007 року почав функціонувати в нашому інституті. Це академік Бойко Анатолій Леонідович, завідуючий лабораторії вірусології, одних з найвідоміших вчених-вірусологів в Україні та за її межами. Ми вдячні йому за плідну працю в нашому інституті. Це член-кореспондент Луканін Олександр Сергійович, завідувач лабораторії якості вина, коньяку і всіх сировинних ресурсів для їх виготовлення. В інституті проводиться підготовка наукових кадрів вищої кваліфікації впродовж 1994-2007 році. В інституті захищено 72 кандидатські дисертації, 13 докторських дисертацій, функціонує спеціалізована вчена рада із захисту дисертацій на здобуття наукового ступеня кандидата і доктора наук за спеціальностями 030016 екологія. Інститутом започатковано видання агроекологічного журналу, науково-теоретичного періодичного видання, затвердженого ВАК України як фахове видання для сільськогосподарських і біологічних наук. З часу заснування інституту нашим колективом видано 56 монографій, підручників, довідників, опубліковано близько 200 наукових статей, одержано 36 патентів України, впроваджено у понад 50 науково-методичних рекомендацій та довідниково-інформаційних розробок. Ці розробки широко використовуються спеціалістами Міністерства аграрної політики, Міністерства надзвичайних ситуацій України, Міністерства охорони навколишнього природного середовища та інші наукові установи і організації.
Шановні друзі, минулого року в листопаді місяці ми святкували 75-ту річницю заснування Української академії аграрних наук. І в цьому також є і наш інститут функціонує в складі академії також вже 15 років. Сьогодні на нашому святкуванні присутній президент нашої академії Михайло Васильович Зубець, і я хочу йому щиро подякувати за розуміння, допомогу і турботу за агроекологічну науку в системі нашої аграрної науки. Дякую вам, Михайло Васильович, за допомогу і підтримку. На завершення ще раз хочу привітати колектив нашого інституту агроекології з таким невеликим, але я без по роках, але важливим етапом в житті і розвитку нашого інституту, 15-ї річниці з дня заснування. І хочу подякувати всім нашим колегам, які прийшли привітати нас. Дякую за увагу. Ви святкуйте своє свято, а не моє, бо ви вроді як мене відмічаєте. Тут, шановні іменинники, 15 років, ну це дещо трошки більше, ніж дитячий вік ви вже пройшли. В науці це зовсім небагато, зовсім небагато. Хоча, судячи по доповіді вашого директора, якщо подивитися минуле інституту, то можна сказати, що зроблено і немало. І немало. Створена, будемо говорити, на сьогоднішній день хороша наукова база в інституті. Все-таки 17 докторів наук і 37 кандидатів, так, по останній інформації, це кадри, які працюють в інституті. Я вам скажу, що не кожен інститут із стажем 50 і більше років має сьогодні такий науковий потенціал, як ви маєте. Ми чудово ще пам'ятаємо шлях, який пройшов інститут з першого дня до сьогоднішнього дня. Я не хотів би сьогодні критикувати інститут, але факти говорять саме за себе, що інститут пройшов стадію становлення, якщо вона закінчилася, дав би Бог, дуже складну. Дуже складну. Не дивлячись на те, що інститут у різні роки очолювали потужні директори, бачите, як повезло, за 15 років три директора і всі академіки. Це також у нас нема таких інститутів, як ви за 15 років здобули, скажімо, цей авторитет сьогодні. Але, ще раз кажу, повертаючись до того часу, як створювався цей інститут, ви, напевно, добре пам'ятаєте, як і я, що це був за конгломерат. Все, що було вільно, все, що десь лежало, собиралося в цей інститут. Слава Богу, на сьогоднішній день вже оприділилось основний напрямок діяльності інституту. Але якщо вас поздоровляти з цим святом, то 15 років можна і висказувати вам і побажання під видом критики, як хочете, розумійте. Я не розумію сьогодні, це я звертаюся і до директора інституту, до всього колективу, я не розумію сьогодні, на сьогоднішній день, як може бути агроекологія без розв'язання проблем галузі тваринництва. Ви викорчували повністю у своєму інституті все, що було зв'язано з словом тваринництво, селекція, технології, утримання, годівлі і так далі, і так далі. Я не розумію, ще раз говорю, проблем розв'язання екології в Україні без вирішення проблем розвитку, встановлення тваринництва. Ви знаєте, який вплив на екологію нашого сільського господарства, не тільки сільського господарства, в цілому? Екологію України приносить тваринництво. Не будемо сьогодні зупинятися. Це я вам авансом, поздравляючи вас святом, що ви задумалися, що ми ще зовсім не відпрацювали структуру інституту. І якщо говорити за перспективу, то в цьому напрямку я просив би і вчену раду інституту, і керівництво інституту, говорю, поздравляючи вас святом, що ви враховували ці наші проблеми. Потрібно було б уже б сьогодні інститут найбільш авторитетний по назві на сьогоднішній день. Тому що проблеми агроекології, проблеми екології в цілому, це проблема із проблем, яка сьогодні виходить, будемо говорити, на першу ступінь востребуваності в державі. Тому, як говорити за перспективу, мені кажеться, і карти в руки вашому колективу.
Ті підрозділи, які вас очолюють солідні вчені, а тут директор називав, хотілося б, щоб ми в президії найближчі роки побачили, що в цьому інституті формуються солідні школи по напрямках. Ви сьогодні в складі інституту працюють 3 академіки, 1 член-кореспондент. Якщо вибори будуть в цьому році, ви, напевно, ще поповните членство в академії, тому що і Бог велів такому інституту це дійсно робити. І ще раз говорю, було б дуже позитивним для інституту, Ореста Івановича, щоб ви найближчим часом заявили за себе як інститут, який має солідні, потужні школи по напрямку розв'язання проблем агроекології нашої держави. Але повертаюся до того, що ми сюди прийшли. Я щиро від душі хочу побажати вам успіхів у честь цього 15-річчя з дня заснування, щоб ви творчо працювали, щоб вам Бог посилав довгих років здоров'я, а все остальне за вами. Вченою радою нашого інституту започатковано така почесна нагорода доктора інституту агроекології, почесного доктора інституту агроекології. Вчена рада затвердила такий зразок, і я хотів би сьогодні за дорученням вченої ради інституту розроблено положення про почесного доктора інституту агроекології за номером 1 вручити президенту нашої академії Михайлу Васильовичу Зубцю. Дякую, дякую. Так, дівчата, свої квіти. Шановні друзі, шановні колеги, ви знаєте, 15 років, з одного боку, вроді би так і є якийсь час, але я так тісно працюю з колективом інституту, з керівництвом інституту протягом цих 15 років, що для мене не прийшли як одна хвилина. І тому ті здобуття, які є на сьогодні в інституті, а їх безперечно досить багато, я про це хотів би сказати, це говорить про те, що на сьогодні, і, по-перше, інститут був створений на гарній, добрій основі, на гарному фундаменті, і, по-друге, на сьогодні він теж в надійних руках. Шановні друзі, я хочу сказати, що я сам працював в системі Академії аграрних наук, і хочу сказати, що на сьогодні ваш інститут, якраз, мені здається, з точки зору екології, він знайшов себе. Тому що ті нові напрями, які на сьогодні об'єднують екологічні напрями, екологічну спільноту європейську, і більш патріархальний, скажімо, дозвольте мені так сказати, аграрний сектор, на сьогодні якраз таким важелем, таким, скажімо, потягом є на сьогодні інститут агроекології. І на сьогодні питання, безперечно, досить багато. Ви знаєте, питання всі, які пов'язані з нашими на сьогодні проблемами, в першу чергу пов'язані якраз з проблемами землі, використання землі. Ті ж питання розпаювання, ті ж питання структура землекористування. Все говорить про те, що на сьогодні повинна бути оптимізація. Оптимізація всього сільського господарства, а по-перше, землеробства. І якраз цими питаннями займаєтесь ви. І тому я би хотів від Державного екологічного інституту, від викладачів інституту, від Міністерства екології привітати вам привітання, побажати вам досягнень величезних, здоров'я обов'язково тримати так високий прапор і особисто Оресту Івановичу довго-довго очолювати цей інститут. Шановні друзі, шановні колеги, я не перший раз в цьому інституті. І мені дуже приємно бути присутнім при невеличкому, але дуже важливому етапі цього інституту, ювілеї, який ще не є державним, тому що, так сказати, нужно 25-50 і так далі, що на це все впереді, я думаю, що ми будемо це святкувати. А сьогодні, дійсно, цей інститут, незважаючи на те, що 15 років, він має вже здобутки. І хто-хто, а ми, як колеги, Інститут гідротехніки меліорації, який відмітив 2 роки назад своє 75-річчя, знаємо здобутки цього інституту, тому що є наші спільні справи. Тому що меліорація – це покращення. А покращення, ясно, що повинно бути на базі екології, на базі всіх покращень нашої і землі, і навколишнього середовища, і агроландшафтів, і всього того, що очолює нас. І в цьому відношенні мої колеги Інституту гідротехніки меліорації передають вам щире вітання з вашим святом,
Ми завжди рядом, тим більше, що ми знаходимося в одному районі міста Києва. Це теж характерно і територіально, і всі вузи нас все зв'язує. Так що в цьому відношенні ми дуже довго думали, ну ми виклали всі побажання в цій невеличкій адресі, яка, так сказати, символізує теж екологію зеленого кольору, тому що Орест Іванович дуже полюблює зелений колір, це, я думаю, теж символічно. І саме головне, ми думали, що ж, так сказати, запропонувати нашим колегам. В зв'язку з тим, що ми чуть-чуть старше, я говорив, що два роки назад ми вже відмітили своє 75-річчя, а вам всього-навсього 15 років, ми вибрали чітку машину, яка б, так сказати, фіксувала час, стояла у вашого керівника на столі, і він звіряв свої годинники з цим годинником і дивився, коли настане час, щоб ми відмітили і 25 років, і 50 років, і 75 років. І я побажаю, щоб Орест Іванович не забув нас запросити на ці ювілеї і 25-річчя, і 50-річчя. А я думаю, що ми відкликнемося і всі з радістю прийдемо на це свято. Щастя, здоров'я, і я говорю, що ми повинні разом вирішувати всі проблеми. Я готов підключити наш колектив, він теж мобільний і теж, так сказати, має певні здобутки. Дякую. Самі солодкі директори Студентської академії нашої. Шановні колеги, шановні друзі, шановні сусіди, шановний Орест Іванович. Дійсно, ми самі ближче до цього інституту, разом співпрацюємо. І по господарським справам, і по науковим. Але я до цього часу якось я вважав, що і завжди казав, що це інститут бджільництва самий молодий в системі аграрної науки. А кажеться, ви молодші. Хай вам щастить. Я від співробітників інституту хочу побажати вам многіє літа, вам, колективу інституту. Будьте здорові і прийміть адресу. Шановні колеги, сьогодні в колективі Інституту агроекології свято, день народження, 15 років виповнилося з того часу, як був заснований цей інститут. Це і небагато, але і немало по тому, що було зроблено цим інститутом. Я переконаний, що цей інститут чекали прекрасне, велике майбутнє наукове, оскільки сьогодні проблеми, пов'язані із оптимізацією антропогенного впливу на всі складові природних екосистем, є надзвичайно важливими. І тому на долю вашого колективу, я переконаний, випала дуже щаслива можливість якраз вирішувати успішно ці проблеми, з тим, щоб ті складні проблеми, які сьогодні постають в галузі природокористування, на державницькому рівні успішно вирішувалися. Я хотів би передати вам найкращі вітання від нашого інституту, від українського, майже тисячного колективу Українського науково-дослідного інституту лісового господарства і агролісомеліорації, від інституту і від її дослідної мережі. Найкращі вітання, побажання. Переконаний, що ті проблеми наукові, які вам потрібно вирішувати найближчі роки, будуть успішно вирішуватися. А тут роботи для вас, очевидно, не початий край. Це було видно дуже добре і з тих побажань, які були висказані президентом Української академії аграрних наук, в доповіді директора. Тому добрий путь, як кажуть у нас. Ще хотів би я сказати, що між нашим інститутом, інститутом агроекології, останні роки дуже встановилися тісні взаємозв'язки. Ці зв'язки, я переконаний, будуть розвиватися найближчі роки, тому що проблеми, пов'язані із природокористуванням, із тими проблемами, які сьогодні колектив агроекології вирішує, вони тісно пов'язані із лісівничими проблемами. Оскільки сьогодні ліс на планеті розглядається як один із важливих чинників, який здатний на сьогодні стабілізувати ті негативні процеси, які сьогодні відбуваються в природних екосистемах. Я думаю, що, можливо, і деякі секрети вискажу,
Ми готуємо зараз з керівництвом Інституту агроекології пропозиції в плані оптимізації, а в плані налагодження більш тісного співробітництва між інститутами в системі Української академії аграрних наук і інститутів, які підпорядковані Державному комітету лісового господарства. До речі, я хотів би сказати, що наш інститут сьогодні має подвійне підпорядкування, в тому числі і Національної академії наук України. Тому я переконаний, що найближчі роки ми будемо дуже багато тісно з вами співпрацювати і будемо спільно вирішувати ті проблеми, які сьогодні перед нами ставить наша держава. І мені вдвічі приємно те, що з самого початку заснування цього університету під керівництвом президії Академії наук був створений так називаємий невеличкий центр вірусології. Так, я знаю, що нам важко, але це популяція екологічна і без неї не обійтись, куди б ви не пішли, яку структуру не очолювали. Хочу сказати, що за цей період ми провели 4 міжнародні конференції, де був задіяний аграрний університет, Національний університет, Академія наук, 11 зарубіжних держав. Одержали, якщо я не помиляюсь, 6 патентів, 3 свідоцтва на сорти, один дуже цікавий патент разом із Національною академією. Це патент дистанційної діагностики полів. Зробили цікавий моніторинг інфекції України. Жаль, що держава ще не затребувала цю позицію повністю. Ми знаємо, що робиться в кожній області, в кожному регіоні з екологічної точки зору. Хочу сказати, що ми плідно працюємо з університетом аграрним, Інститутом мікробіології і кафедрою вірусології нашого університету Шевченка. Я хочу сказати, що ті послання, мені здається, вони пішли від керівництва університету, вони відповідають тим досягненням Інституту агроекології. Хотілося б, щоб, як сказали наші профспілки, щоб царювала в науці чесність, правдивість, взаємоповага, і тоді буде все гаразд. Я не знаю, що, може, я колись десь щось помиляюсь, але повірте, я і мої колеги дуже, як і мої учні тут присутні, от один із них Максим Дмитрович, а їх у мене 6 докторів і 30 кандидатів наук, ми дуже любимо ці віруси, і вони допомагають нам жити. Виявляється, що вони можуть нести дуже цікаві інформації і функції в біосфері, їх можна використовувати як вакцини, і це теж дуже хорошо. Деякі роботи, які ми публікуємо, вони мають світове значення, я це не перебільшую, тому що на Північному полюсі знайшли фаги фітоптенних бактерій, і перший журнал агроекологічний опублікував їх і дав змогу вийти на арену світову в цій позиції. Я щиро вдячний і президії Академії наук, і інституту, що є такий осередок вірусологічний, і ми постараємось робити все, щоб вас віруси обходили. Ну, а колегам, я вже не раз говорив, хай вас Бог береже від всіх негараздів, і щоб все у вас і в нас було гаразд. Дякую за увагу. Шановний президенте, пане президенте, шановний директор, шановні колеги, сьогодні ювілей нашого інституту, і це не тільки необхідно підводити ітоги діяльності, але й дивитися на майбутні плани. І хотів би, щоб на майбутній час наш інститут працював, а для цього все є, щоб в інституті все працювало, і щоб всі
наші співробітники мали постійну роботу. І я бажаю керівництву інституту і співробітникам всіх рівнів міцного здоров'я і насолоди, наснаги в проведенні науково-дослідних робіт. Дякую за увагу. Так, нагороджує Лукрань Олександра Сергійовича почесною грамотою і грошовою премією в сумі одного посадового вкладу. Шановні колеги, ми тільки починаємо співпрацю з Інститутом агроекології, тобто наші подарунки – це майбутні договори з Інститутом агроекології, які будуть у найближчому майбутньому. А насамперед дозвольте привітати вас з такою великою подією, з близькістю до повноліття, паспорт ви вже швидко отримаєте. І хочу побажати вам того, що є зараз у світі. Питання номер один на Заході – це екологія. І я переконаний, що найближчим часом ваш інститут буде однією з найбагатших установ, оскільки і наша країна змінить свою політику, і питання екології, аграрної екології буде на першому місці. І тоді вам всі карти в руки. Зі свято вас, щастя, здоров'я і многое літа. Грамотами Інституту агроекології та преміями в розмірі 0,5 посадового окладу нагороджується Возняк Ростислав Ростиславович, кандидат сільськогосподарських наук, старший науковий співробітник. Ростислав Ростиславович, ми вас вітаємо. Бажаємо вам щасливе здоров'я. Дякую. Нагороджується Палапа Надія Васильівна, кандидат сільськогосподарських наук, завідувач лабораторії моніторингу сільських селективних територій. Нагороджується Шерстобоєва Олена Володимирівна, доктор сільськогосподарських наук, завідувач відділу біологічного моніторингу. Нагороджується Ясковець Іван Іванович, доктор фізико-математичних наук, головний науковий співробітник лабораторії радіоекологічного моніторингу. Так, фотографи, пропустіть нагородження. Вітаю вас, щастя, здоров'я, добра, доброго року життя. Нагороджується Бойко Лариса Яківна, заступник завідувача відділу фінансового обліку науково-дослідних робіт. Лариса Яківна – це легенда нашого інституту, вона працює з дня його заснування і до цього працювала в тій установі, так що ми їй дуже щиро вдячні за те, що вона не допускає нам порушень в фінансовому обліку. Подяками Інституту агроекології та преміями в розмірі 0,25 посадового окладу нагороджуються Адамович Володимир Антонович, фахівець сектору матеріально-технічного забезпечення. Василенко Михайло Григорович, кандидат сільськогосподарських наук, провідний науковий співробітник лабораторії екологічної оцінки агротехнологій. Так, Григорович, вітаю вас, щастя і здоров'я. Микола Григорович, так само засновник нашого інституту і також наш самий кращий працівник. Дякую. У цю площадку я перший колишок ставив. Від водної площадки, тобі від водної перший колишок ставив. Дякую. Нагороджується Гребенніченко Василь Миколаєвич, кандидат технічних наук, провідний науковий співробітник лабораторії моніторингу пестицидів. Дякую вам за роботу, щастя, здоров'я, добра.
І Василь Миколаєць – це один із авторів нашого ноу-хау цілюще повітря. Він своїм компресором з запахами цілющих трав наганяє його у спеціальні пакети. Дякую вам. Нагороджується Довженко Галина Іванівна, фахівець сектору обліку наукових кадрів і діловодства. Так, щоб окуляри не заважалися. Нагороджується Єршова Людмила Кирилівна, кандидат сільськогосподарських наук, старший науковий співробітник лабораторії моніторингу земельних і водних ресурсів. Нагороджується Забродовська Ольга Тимофіївна, провідний фахівець лабораторії екологічної оцінки агротехнологій. Нагороджується Кавнаш Тетяна Павлівна, старший науковий співробітник сектору інтелектуальної власності, маркетингу, інновацій. Дякую вам. Значить, Тетяна Павлівна – це найвідповідальна людина по виданню нашого агроекологічного журналу і нашого довідника словника, який ми сьогодні будемо також презентувати. Дякую вам. Нагороджується Прокопенко Лариса Андріївна, старший науковий співробітник лабораторії радіоекологічного моніторингу. Нагороджується Розумна Людмила Юрівна, провідний фахівець лабораторії моніторингу сільських санітарних територій. Нагороджується Скрипник Галина Леонідівна, провідний фахівець лабораторії моніторингу сільських санітарних територій. Історії працює. Нагороджується Стеценко Тамара Андріївна, завідувач сектору обліку витрат по науково-дослідних роботах. Нагороджується Чернічко Іра Володимирівна, завідувач сектору аспірантури. І нагороджується Дігусарев Анатолій Борисович, історія і легенда нашого інституту. Шановний Михайло Васильович, Орест Іванович, шановні колеги, колектив Інституту землеробства і тваринництва Західного регіону Української академії аграрних наук сердечно вітає Інститут агроекології з 15-річчя від дня його створення і надсилає найщиріші вітання. І цю картину з львівським пейзажем. Шановна президія, шановні колеги, раптом згадалося, що ми з вами співпрацюємо від самого початку, а точніше з 1993 року. Є працівники безпосередньо, які до сьогодні працюють у вашій установі. І не дивлячись, як кажуть, на цю погоду,
слова течіни можна так прокоментувати, яка біда, яка чума косила, але ваші розробки, які вивчаються в нас і в стаціонарних дослідах, і в тимчасових, дали найкращі результати цього року. Миронівська 67, озима пшениця, при запровадженні комплексного біопрепарату з преміксом на фоні соломи та сидирату дала 55 центрів з гектара. Знаємо нову епоху в житті нашого дослідного інституту, повністю переходить господарство наше і ми на поверхневий обробіток ґрунту, тобто можливості нашої співпраці більше розширюються, до яких я вас запрошую. Я бажаю вам великого міцного здоров'я, бажаю нашій сумісті дальшій співпраці і зичу вам дальших надбання і дальших звершень. Будьте здорові, хай щастить. На адресу інституту від наших колег, від інститутів, від інших організацій надійшли вітання. Надійшло вітання від Міністерства надзвичайних ситуацій. Воно дуже гарно оформлено, велике, але за браком часу я не буду його зачитувати. Лише скажу, що це міністерство нас щиро вітає, зичить нам успіхів і підписав це вітання заступник міністра БУД. Надійшло вітання. Надійшло вітання від Поліської філії Національного наукового центру Інститут ґрунтознавства і агрохімії Соколовського. Воно навіть у віршах, дуже гарні вірші, підписав директор цієї філії Шевчук Михайло Йосипович. Надійшло вітання від Українського науково-дослідного інституту імені Пастернака за підписом директора Василя Івановича Парпана. Інститут вітає біологічний факультет Київського національного університету імені Тараса Шевченка за підписом декана доктора біологічних наук Остапенко Людмили Іванівни. Нас вітає інститут, інститут сільськогосподарської мікробіології і його південний філіал за підписом директора і директора філіалу Тетяни Миколаївни Мільничук. Також надійшли вітання від наших установ співвиконавців, це Запорізької дослідної станції Інституту сільського господарства Полісся. У нас прекрасний, чудовий колектив, чудові фахівці, на жаль, деякі перейшли в інші наукові установи. Трошечки інститут змінив, певним чином змінив профіль, наскільки я це знаю. От. Але в цілому більшість людей залишилась, тому більшість наукового потенціалу в інституті працює, функціонує, і інститут розвивається динамічно. Змінивши свій напрям, він якраз набуває такого надзвичайно бурхливого розвитку саме в цьому напрямі. Це, наскільки я це розумію. Шановні гості, ми продовжуємо нашу роботу, і тепер у нас найбільш приємна частина. Зараз я до слова запрошую наших молодих вчених інституту з привітанням, а потім ми з великим задоволенням послухаємо народний хор станції, дослідної станції лікарських рослин. Шановні гості, шановні присутні, шановні і любі наші співробітники, ми від спілки молодих вчених Інституту агроекології приєднуємось до всіх побажань, які були сказані в нашу адресу. І в свою чергу ми хочемо побажати нашому колективу здоров'я, нашому колективу взаєморозуміння, нашому колективу не тільки поваги між собою, але поваги із, зі сторони президії УАН, зі сторони установ співвиконавців. І від себе особисто я хочу вам всім побажати щастя, любові, здоров'я і всього-всього найкращого. Хай 15 і ще раз по 15 три рази, і в нас буде все добре. Приєднуюся до усіх побажань і хотілося б зараз подякувати засновникам
нашого інституту, тим директорам, які очолювали його, які створили цей інститут, дали змогу молодим вченим ставати на ноги, організували аспірантуру, спецраду. І взагалі зараз спілка молодих вчених нараховує 70 осіб. Це великий потенціал. Низький уклін адміністрації, колективу. І ще раз вітаємо вас з нашим ювілеєм. Я в ваш